Це було справжнє пекло. Четверо рятувальників постраждали внаслідок пожежі в Тернополі. Загорілась сауна, розміщена в підвалі чотириповерхового будинку. Вже під час гасіння пожежі сталося накопичення та викид небезпечних речовин. В результаті вибухової хвилі постраждали четверо рятувальників. Двох доставили до лікарні, повідомляє ДСНС. Дим охопив верхні поверхи будинку, врятували трьох мешканців. Ще п'ятьох вивели на свіже повітря. Вогонь знищив приміщення камери сухого жару, двері, камін, пошкоджено стіни, стелі та меблі сауни. Причини інциденту встановлюють. Золота пастка. Організатори масштабної фінансової піраміди ошукали вкладників на більш ніж 150 мільйонів гривень. Потерпілими стали понад 55 тисяч громадян. Четверо зловмисників створили веб-сайт, де пропонували людям отримувати дохід, інвестуючи у бізнес. Для цього треба було купити сертифікат, від вартості якого й залежав щоденний прибуток. Насправді ж вивести прибуток через сайт було неможливо, повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Схему викрили. Шахраям загрожує до 8 років за ґратами. Нападали переважно на державних службовців. На Київщині викрили озброєну банду. Її учасники відслідковували місця проживання своїх жертв, малювали схеми будинків та проникали до помешкань. Тоді зв'язували господарів та охоронців, обшукували будинок, викрадали гроші, коштовності та банківські картки. Зловмисників не зупиняли навіть діти, які перебували в будинках під час нападів. Після скоєння злочину один з нападників на деякий час залишався з потерпілими, аби завадити їм викликати допомогу. Поліція повідомляє про 4 такі напади. Зловмисників затримали. Їх причетність до аналогічних злочинів встановлюють. Увірвався до квартири та влаштував стрілянину. В одному з сіл на Вінничині до помешкання проник чоловік та відкрив вогонь з мисливської рушниці, а тоді залишив квартиру. Жінка, що була в помешканні, пояснила, що зловмисник шукав її сина через ревнощі до співмешканки. А коли виявив, що його немає вдома, то почав стріляти, повідомляє поліція. Затримали стрілка за місцем проживання. Після перемовин він добровільно вийшов з будинку. Просто героїня. На Дніпропетровщині продавчиня не дала злодію обчистити свій магазин. Не злякало її навіть те, що він був з сокирою. Грабіжник зайшов до продуктової крамниці, спочатку нібито хотів купити алкогольні напої, а потім зайшов за прилавок з кухонною сокирою та погрожуючи вимагав гроші з каси. Продавчиня не розгубилась та встигла натиснути на тривожну кнопку. Побачивши це, зловмисник втік, повідомляє поліція. Невдовзі нападника затримали правоохоронці. Його можуть посадити на 6 років. У цирку в російському місті Казань побилися слони. Це неабияк наполохало глядачів. Тварини влаштували побоїще просто під час виступу. Один зі слонів повалив іншого на край манежу і намагався виштовхнути його за межі. Відвідувачі цирку, які сиділи поруч, в паніці кинулись тікати. Ніхто не постраждав, повідомляє телеграм-канал «База». Дресирувальники швидко заспокоїли тварин. Після бійки виступи в цирку тимчасово скасували. Як виявилось, це вже не перший конфлікт між цими слонами.